вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої найщиріші вітанечка всім, хто святкує разом з каналом «Сім нот свята». Сьогодні 7 липня і вітання полине на Івано-Франківщину до села Суходіл. Курч Марія сьогодні святкує свій прекрасний день народження. І вітання вам, Марія, від люблячого чоловіка Володимира. Вітає донечка Оля з Михайлом. Вітає син Володимир із Христинкою. Наша дорогенька і мила, кажуть найдорожчі. Ми щасливі в житті, бо ти поряд з нами. І хочемо від душі тебе сьогодні привітати, обійняти та побажати усіх земних благ, якими Господь може нагородити найдорожчу у світі людину. Будь квітуча, як прекрасна весна, будь сяюча і промениста, і даруй усім своє неповторне тепло, за яке ми сьогодні хочемо просто безмежно подякувати і низько тобі вклонитися за всі турботи та старання. Та хочемо попросити у Господа для тебе міцного здоров'ячка, справжнього жіночого щастя і тільки приємних новин та мирного неба над головою. Хай буде все так, як ти того захочеш. А наша любов хай завжди тобі допомагає. Хай вона допомагає долати всі труднощі та складнощі. Бо ми з тобою завжди у всьому, кажуть найрідніші, і з любов'ю дарують вам пісню. Всім по
своїм рівнем.